Ніагарський водоспад зі стелі. Так, жителі будинку за адресою вулиця Фортечна, 45, характеризували ситуацію, що склалась у них в квартирах та у спільних коридорах після зливи, зокрема 28 травня. Залиття у третьому під'їзді багатоповерхівки відбувалося через зношену зливову каналізацію, повідомила прес-секретарка керуючої компанії «Місто для людей» у Запоріжжі Валерія Ситник. Особливістю цього будинку є те, що в таких будинках злива каналізація знаходиться не зовні, а саме всередині. І вона була закрита в бетонних коробах. В зливову каналізацію потрапив сторонній предмет, балончик, і під час зливи в прогнилу частину з верху зливової труби, власне, пошкодив цей сторонній предмет, який в зливову каналізацію потрапив. Зливову каналізацію було прочищено, а пошкоджену ділянку замінено залізну трубу на пластикову. В понеділок вийшло так, що нас знову дуже сильно залило через те, що з труби лилось як з відра. Знову нам відключили ліфт, зважаючи на те, що залило шахту ліфту. І близько 14:00 у понеділок до нас приїхали міняти трубу нарешті. Прийшла цього разу аварійна служба з міста для людей. На трубу хвилин 40 чи 50 від сили знадобилося. На матеріали ми так подивилися, не більше 1000 гривень це все. Але тим не менше, вони нам стільки нервів пошарпали. Проблему можна було вирішити давно. Нам замінили трубу. На даний момент, на жаль, немає доступу в приміщення. Є труба – дощова каналізація. Вона спускається з даху через загальний коридор і так само спускається вниз. Проблема була під стелею. Знайшли причину. Була величезна дірка, через яку просто йшов фонтан. Трубу нам замінили. Труба пластмасова. Була поміняна з чавунної. Але її не укріпили. Вона погано зафіксована. Проблема не вирішена в якому плані. Вхід труби крізь дах протікає. Тече в кутку. Стеля – стіна сира. Окрім труби, є ще люк, з якого так само біжить вода. Але вона вже тече людям не в спільний коридор і потрапляє у квартири, а вона просто отак біжить. Під час виконання ремонтних робіт зливової каналізації був присутній і голова об'єднання співвласників багатоквартирного будинку «Фортеця 45» Олександр Шевченко. Сторонній предмет – це балончик від силікону, який потрапив до труби. Труба була виконана неправильно, вона була зварена під кутом 90 градусів. Якби було пологе коліно, балончик пішов би, а так він застряг. Це говорить про те, що компанії, які ставлять антени на дахах, їх ніхто не контролює. Вони там залишають після себе сміття. І цей балончик змовчали представники міста для людей. Він би не потрапив до труби, якщо б на зливних трубах на даху стояли загороджувальні решітки. На жодній трубі цих решіток немає. За словами прес-секретарки керуючої компанії «Місто для людей» Валерії Ситник, будинок по вулиці Фортечна, 45, має заборгованість перед керуючою компанією. В принципі, на цьому будинку можна було би проводити планові поточні ремонтні роботи, але, на жаль, такої можливості немає через те, що на будинку борг 355 тисяч гривень. Важко було щось планувати, коли не те, щоб немає накопичення, а є заборговані. Не дивлячись на те, що нічого не робиться, ми платимо у повному обсязі. У мене є квитанції. У нас сума виходить за двокімнатну квартиру 353. Ми щомісяця платимо. Насправді платити нема за що. Компанія бере гроші і за роки, поки ми тут живемо, реально нічого не було зроблено. Наш під'їзд у дуже непривабливому стані. Конкретних даних зараз у мене немає. Два місяці тому у нас був позитивний баланс, десь 200 тисяч. Зараз, можливо, є борг, тому що люди зневірилися у дієвості компанії і вони не хочуть платити ні за що. За невиконані послуги ніхто не хоче платити. За словами Валерії Ситник, від цього будинку до керуючої компанії надходили заявки щодо ремонту зливової каналізації та лавочок, а також прибирання. Подальші поточні ремонти плануватимуть, коли буде ліквідовано борг. І, відповідно, з'явиться фінансова можливість. Анастасія Шевченко, Андрій Варіонов. Новини на Суспільному. Запоріжжя.